Надежда Савченко в Украине. В России ее приговорили к 22 годам лишения свободы, обвинив в гибели российских журналистов на Донбассе. Президент Путин помиловал Савченко. Сегодня состоялся обмен Надежды на российских грушников Александра Александрова и Евгения Ерофеева. Президентским самолетом Савченко доставили в Борисполь. После короткого общения с журналистами она уехала в администрацию президента, где Петр Порошенко наградил ее орденом Золотой звезды. Я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. І я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України. Российские военнослужащие Александр Александров и Евгений Ерофеев уже в России. Во Внуково их встретили жены. Сегодня президент Украины Петр Порошенко помиловал грушников, приговоренных к 14 годам заключения. Arrested. I think we can come closer.